Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Христина Осика. Коротко про головне. Перед этим на прошлой неделе тут БМВ какая-то черная столкнулась с какой-то тоже иномарочкой. Я не знаю, что это за перекресток, честно, какой-то проклятый. Смертельна ДТП на академіка Павлова. Від отриманих травм молодий хлопець помер просто на місці пригоди. Було виявлено понад 50 пакунків з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження. Загальною вагою трохи більше 12 кілограм. Велика партія марихуани. Напередодні прикордонники затримали чоловіка, який намагався перевезти наркотичну речовину до Російської Федерації. Я считаю, что очень нужно, это удобно, как бы для всех, и место такое оживленное. Бульдозери, що трощать будинки. У місті розпочалось будівництво станції метро «Одеська». Скільки об'єктів потрапило під демонтаж? Ну, мне кажется, можно было бы потратить эти деньги в более нужное русло. Не знаю, там дороги починить. Не знаю, труби заделать. Комунальники починають розбирати новорічні декорації на вулицях міста. У яку суму це стане міському бюджету? Тепер детальніше. Смертельна ДТП на академіка Павлова. Під колесами елітної автівки опинився молодий хлопець. За словами очевидців, все сталося в районі пішохідного переходу. Від отриманих травм юнак загинув на місці. 2:00 дня на вулиці академіка Павлова під колесами елітної автівки Infiniti Q50 опинився молодий хлопець. За попередньою інформацією, 35-річний водій рухався від Героїв праці у напрямку Барабашово. Очевидці кажуть, що ДТП сталося у районі пішохідного переходу. Від отриманих травм хлопець, якому на вигляд близько 20 років, загинув на місці. Його особу наразі встановлюють. За словами місцевих мешканців, на цьому перехресті часто стаються аварії. Перед этим на прошлой неделе тут БМВ какая-то черная столкнулась с какой-то тоже иномарочкой. Я не знаю, что это за перекресток, честно, какой-то проклятый. Правоохоронцями вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 286. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ними керують, Кримінального кодексу України. Всі обставини аварії наразі встановлюють працівники поліції. Василь Трушик, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новості». 12 кілограмів марихуани. Напередодні велику партію наркотичної речовини виявили прикордонники на пункті пропуску «Гоптівка». Що викрило чоловіка, який перевозив її, дивіться у наступному матеріалі. Більше 12 кілограмів наркотичної речовини виявили напередодні на пункті пропуску Гоптівка. 42-річний чоловік помітно нервував, тому прикордонники провели огляд автомобіля «Кія», на якому він перетинав кордон, розповідає старший офіцер з питань взаємодії зі ЗМІ Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Оглядаючи автівку в паливному баку, було виявлено понад 50 пакунків з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження. Загальною вагою трохи більше 12 кілограм. По даному випадку до компетентних правоохоронних органів направлено повідомлення, що щодо протиправних діянь. Під час бесіди чоловік розповів, що партію наркотиків намагався вивезти на територію Російської Федерації. Там його чекала винагорода. Зі слів чоловіка, дані пакунки його попросили перемістити через державний кордон знайомі за винагороду в $1000 США. Наразі, розповідає Юрій Трубачов, чоловікові повідомлено про підозру. Виявлено наркотичну речовину, передано представникам правоохоронних органів. Триває перевірка. Христина Осика, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новості». Підзнесення. У Харкові почали розчищати територію уздовж нової лінії метро, що прокладатимуть до Одеської. Для цього знесуть понад 100 будівель. Роботи вже стартували. Напередодні на перехресті проспекту Гагаріна та проспекту Героїв Сталінграду місцеві мешканці побачили спецтехніку, що руйнувала невеличкі магазинчики біля дороги. Приблизно така ж картинка спостерігалася і на перехресті вулиці Державінської та проспекту Гагаріна. Комунальники почали готувати ділянки для майбутнього будівництва станції метро «Одеська». Загалом під демонтаж потрапили 39 будинків, 2 з яких багатоквартирні. Харків'яни кажуть, на нову станцію метро чекають давно, адже до Одеської зараз треба діставатися кількома видами транспорту. Це транспорт нашої країни, нашого міста. І мені дуже приємно, що нарешті на Одеській буде метро. Ми це дуже довго чекали. Взагалі метро для нас, для Одеської, треба по-любому. Потому что здесь, вы сами знаете, что развязка вот здесь на Одесской, в любой конец города. То есть не хватает только метро, все. Ну, я считаю, что очень нужно, это удобно, ну, как бы для всех, и место такое оживленное. Гроші на підземку, кредит в 160 мільйонів євро, надасть Європейський банк розвитку і реконструкції. Договір з ним був підписаний ще в 2017 році, а ратифікований депутатами парламенту в грудні минулого року. Але для того, щоб почати роботи, необхідно відселити людей і викупити нежитлові будівлі, які розташовані уздовж нової лінії. Це 114 будівель, якими володіють 90 осіб. Більшість з них, говорять у міськраді, погодились продати свою власність та вже навіть переїхали. 90% цих власників, а саме 131 власник, уклав відповідну угоду на добровільних засадах з Харківською міською радою. Ці угоди були проведені за відповідною визначеною договорною викупною ціною. Вони були проведені у нотаріусів, і наразі Харківська міська рада є власником цих об'єктів. Відповідно, затвердженим бюджетом місто витратило на це майже 145 мільйонів гривень. Ще 25 харків'ян, які не згодні з викупною вартістю своєї власності, подали позови до суду. На сьогоднішній день з 12 з них міська влада знайшла компроміс. По іншим чекають результати оціночних експертиз та рішення апеляції. Адже люди бажають отримати більше гроші за свою власність. Олександр Онищенко, Марина Ніколаєва, Владислав Самойлов, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости». Демонтаж за мільйон. Головну красуню міста та всі декорації, які її оточують, на площі Свободи планують прибрати до кінця місяця і витратити на це немаленьку суму. Скільки саме стане міській казні демонтаж всіх новорічних прикрашень міста, дізнавалась Аліна Тюхай. Цьогоріч святкування містом Нового року, точніше прикрашення вулиць та площ, обійшлося міській казні в 75 мільйонів гривень. Будиночок Діда Мороза за 6 мільйонів, зоряні небеса на Сумській та Пушкінській, кожне за більш ніж 17 мільйонів, святкові світлодіодні дерева, арки, конструкції та, звичайно ж, монтаж головної красуні міста. Тепер всю цю красу треба демонтувати. За словами антикорупційника Євгена Лісічкіна, нещодавно на сайті «Прозоро» оприлюднили договір, у якому йдеться про прибирання обладнання на Майдані Свободи. Замовник цих робіт – комунальне підприємство «Міський інформаційний центр». Планує витратити на це близько мільйона. Уклали договір з підприємцем Антоном Самусєвим. В тому році укладали також з ним один з двох договорів. В минулому році це два договори було на демонтаж обладнання. В цьому один, фактично, без проведення тендеру, прямою угодою, прямим договором на 999 тисяч 500 гривень. Ну, тобто, щоб не перевищувати ту суму, яку треба було вже проводити аукціон. В рамках демонтажу, за словами Лісічкіна, до 31 січня мають прибрати з Майдану новорічну ялинку та інші декорації. Втім, у комунальному підприємстві «Міський інформаційний центр» повідомили, що, наприклад, демонтаж будиночка Діда Мороза не входить в цю суму. І взагалі цей мільйон вже війшов у ось цей вже укладений договір більше 4 мільйонів на новорічне оформлення Майдану Свободи. Просто його частину про демонтаж оприлюднили саме зараз. Волонтери, що допомагають у будиночку, кажуть, що приймати відвідувачів вони припинять вже зовсім скоро. Домик точно 26 января, а насчет площади я не могу сказать вам точную дату. Новорічна ярмарка вже не працює, а от атракціонами та ковзанкою містяни ще зможуть користуватися. Ось ці атракціони, які знаходяться на цій стороні, це буде працювати до Масленця. І ковзанка, так? І ковзанка до марта 100%, ну, до кінця февраля. Харків'ян здебільшого такі величезні суми шокують. Та деякі кажуть, що таким чином хоч створюється святкова атмосфера, що дарує людям посмішки. Прибрати ось це з площі, тільки з площі буде 1 мільйон гривень витрачено. Нічого, один раз в год це можна зробити. Якась частиночка щастя, радості, бадьорості для дітей, для молоді. Це дуже добре. Забагато, звісно. Всім і так усе зрозуміло, куди пішли гроші. Ну, мені кажеться, можна було б потратити ці гроші в більш нужне русло, не знаю, там дороги починити, не знаю, труби заделать. Ну, а так в цілому, ну, город теж потрібно украшати, хоч немного. Яку ж точну суму планують витратити на демонтаж всіх новорічних прикрас, у мерії сьогодні протягом дня так і не відповіли. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Це благодійна акція, яка допоможе хворим діткам онкологією легше переносити цю хворобу. Або навіть ми врятуємо своїми силами чиєсь життя. Благодійна естафета. Курсанти університету внутрішніх справ стали донорами плазми. Соборна Україна повинна бути соборна і єдина. Ми це не повинні втратити, тому що дуже дорога ціна, яку заплатили українці, платять за єдину Україну соборну. Живий ланцюг в центрі міста. У знак єдності харків'яни вишукувались у патріотичний ланцюг. Така щепа може бути використована як для отоплення, так і для утеплення для животних. А так, в принципе, куда человеку нужен. Но в основном это твердотопливные котлы. У Харкові утилізують ялинки після новорічних свят. Скільки вічнозелених дерев планують переробити цього року? Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Здав кров, врятував чиєсь життя. До акції «Червона лінія життя», що триває у Харкові, долучилися і курсанти університету внутрішніх справ. Юнаки і дівчата стали донорами плазми. Усе для того, щоб допомогти дітям із тяжкими хворобами зберегти життя. Марк Дроменко, курсант університету внутрішніх справ, здає плазму. Спочатку заповнив анкету, здав експрес-аналіз крові, відвідав терапевта та випив склянку солодкого чаю. Донором хлопець став вперше. В університеті сказали, хто хоче здати кров, плазму. Я вирішив здати, тому там є 18. Вирішив приїхати здати. Для того, щоб дітям кров здати, хто нуждається. Я вважаю, це благое діло, його треба робити. 22 курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ сьогодні долучилися до акції «Червона лінія життя». Бажання стати донорами плазми виявили самі. Ми люди в погонах, в нас, як кажеться, в душі, в серці закладено те, раз ми вибрали цю професію, допомагати людям. І таким чином ми вирішили, що зможемо допомогти тим діткам і людям, які потребують нашої допомоги, спасти їхнє життя. Із рідкої частини крові жовтуватого кольору спеціалісти роблять ліки. Харківські лікарні зможуть безкоштовно отримати лікарські препарати. Вони необхідні для лікування хворих після тяжких травм, операцій, а також для лікування онкохворих. Чи може людина стати донором, виявляють у медичному закладі при обстеженні. Всі в обов'язковому порядку сдают анализ крови, проходит осмотр терапевта. Терапевт определяет индивидуально для каждого донора дозу плазмы, которая может быть взята на сегодня и на сейчас. И только после того, как доктор-терапевт даст допуск, донор допускается к донации. Не зможуть стати донорами плазми ті, хто хворіє на ВІЛ, СНІД чи гепатит, або має вагу тіла менше 50 кілограмів. Для того, щоб взята плазма була якісною, перед процедурою заборонено вживати алкоголь, їсти жирну та смажену їжу, молочні продукти та яйця. В середньому медики беруть близько 600 грамів плазми. У донорів із досвідом більше. Курсантка Карина Юрченко здає плазму вже вдруге. Каже, процедура зовсім не болісна. Про цю акцію «Червона лінія життя» ми дізналися від керівництва університету. Це благодійна акція, яка допоможе хворим діткам онкологією легше переносити цю хворобу, або навіть ми врятуємо своїми силами чиєсь життя. Курсанти кажуть, до процедури поставились серйозно, адже розуміють, що від якості плазми залежить чиєсь здоров'я та навіть життя. Запропонували, хто хоче бути, хто бажаючий, і я подумала, чому б ні, і вирішила, що це буде правильно, і це допоможе людям, які хворі, яким це необхідно. Після того, як донори здали плазму, її знову будуть тестувати на якість спеціалісти. Потім заморозять та будуть зберігати у спеціальних холодильниках. Долучилися до акції «Червона лінія життя» вже близько 5000 харків'ян. Христина Осика, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости». Єдині, як сотню років тому. Попри негоду та похолодання, близько сотні харків'ян напередодні ввечері утворили живий ланцюг соборності. Все відбулось біля пам'ятника Шевченку. Із подробицями Юлія Губська. Сцена «Просто небо» біля пам'ятника Шевченку. Попри негоду та холод, кажуть музиканти, на виступ тут згодились одразу. В 2014 році ми так само планували концерт, ми надрукували тираж дисків, який так само називався «Рок за Соборність», але через смерть Нігаяна та інших вже на Майдані ми концерт скасували. У нас мали грати і кияни, і з усієї України гурти, і ми в цьому році вирішили провести все-таки з такою ж назвою концерт. По-моєму, завжди рок-музиканти в Україні, зрештою не тільки в Україні, завжди були уважні до того, що відбувається в Україні. І в свій спосіб почували свою відповідальність за те, що відбувається. Сам концерт значною мірою експромтний, і ми, як волонтери, музиканти, згодились взяти участь. Це свято, це День Злуки, День Соборності, нагадує нам про те, що Україна має бути єдиною. Перед концертом глядачі та його учасники шикуються у ланцюг соборності. Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Такі саме живі ланцюги утворили люди по різних містах України. Акція не політична і відбувається без жодної партійної символіки. Наші вороженьки, як роса на сонці. Соборна Україна повинна бути соборна і єдина. Ми це не повинні втратити, тому що дуже дорога ціна, яку заплатили українці, платять за єдину Україну соборну. У програмі концерту музика, вірші та танці. Твори обирали так, говорять артисти, щоб глядачі не засумували та підтанцьовували. «Рок за соборність» прийшли послухати близько сотні людей. Класно, добре, тепле, незважаючи на погоду, але хлопці і дівчата дарують це тепло і добро. Коло до однодумців, коло людей, які такої ж позиції, як і ти, це, незважаючи ані на погоду, ані на інші умови, зігріває зсередини, почуваєш себе не одним. Я кожен рік сюди приходжу, це у мене з 2015 року стала моя, як би, патріотична позиція, і тому я всі такі мероприятия посещаю і допомагаю, чим можу. Концерт тривав 1,5 години. Музиканти жартують, якщо більше, у гітаристів руки до струн примерзнуть. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство телевидения «Новости». З квартири у дробарку. Головний новорічний атрибут харків'яни масово викидають на смітник. Звідти їх самоскидами вивозять на утилізацію. Як переробляють ялинки та де потім використовують відходи вічно-зелених дерев, знає Аліна Тюхай. У Харкові почалася утилізація зелених новорічних красунь. Тими ялинками, що не продалися перед святами, смакують тваринки міського звіринцю, а ті, які прикрашали домівки харків'ян, зі смітників звозять на спеціальні майданчики з дробильними установками. Їх у місті 4. За день, кажуть у комунальному підприємстві комплекс з вивезення побутових відходів, на пункти утилізації привозять близько 30 самоскидів з ялинками. На спеціально обладнаних площадках працюють ізмельчителі щепи, которые мобильные, универсальные, которые работоспособность и производительность их составляет 10 кубических метров в час. Такая щепа может быть использована как для отопления, так и для утепления для животных. А так, в принципе, куда человеку все нужен. Но в основном это твердотопливні котли, тобто отоплення жилого фонду. Всі ці утилізовані ялинки підприємство готове повністю безкоштовно передати людям, яким вони потрібні. Для цього попередньо потрібно залишити заявки у КП. Якщо домівка буде знаходитися в межах міста, навіть доставлять. Загалом, розповідає Юрій Фокін, така переробка дуже економічно вигідна, адже як мінімум менше відходів йде на звалище. Діаметр, який ми дробили, 120 мм, 130. Ну, це залежить від породи дерева. Сосна, вона вважається м'якою породою дерева, це 140 мм. Ну, толщина, ну, самі розумієте, яка там толщина. Вигідно їх дробити тим, що Ну, например, если вот у нас стоит фотон, вот если вот видите елки там, да, то в этот фотон, подробленных уже после этой дробилки, мы можем загрузить 3 вот таких вот 8-кубових контейнера. За цей сезон планують передробити близько 100 000 новорічних красунь. Завдяки новій техніці зібрати та утилізувати всі ялинки міста планують протягом 2 тижнів. Аліна Тюхай, агентство телевидіння «Новості». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Осика. До побачення.